Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Тернопільський міський оперативний штаб з протидії коронавірусу проголосував за рішення про заборону роботи торгово-розважальних центрів і закладів громадського харчування міста. Також у цій забороні йдеться про те, щоб ліквідувати стихійну торгівлю в Тернополі, заборонити ввозити товари з Чернівецької області, призупинити роботу музеїв, кінотеатрів, приватних дошкільних закладів і музичних шкіл. Згідно з рішенням, в магазинах мають робити генеральне прибирання всіх приміщень, на входах до магазинів мають встановити дезінфікатори. У магазини покупців пропускатимуть почергово. Відстань між ними має бути не менше 1 метра. Також перевізники мають робити дезінфекцію в громадському транспорті, кондуктори мають бути у масках та рукавицях. Одноголосно за це рішення проголосували усі 40 членів штабу. Завтра цей проєкт винесуть на розгляд міської ради на сесії. Якщо депутати його підтримують, то ці зміни вступлять в дію завтра, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Поки що в державі карантин оголошений до 2 квітня. Швидше всього, що термін буде продовжений. Відповідно, на термін дії цих заходів по державі, де такі заходи передбачаються в нашому місті. Завтра сесія, впевнений, що прийме рішення про звільнення від плати за оренду комунального майна суб'єктів господарювання на цей період, оскільки ми рекомендуємо людям закритись і не працювати, а це їхнє джерело доходів, відповідно, не буде доходів, щоб не несли лишніх витрат. Орієнтовна вартість надходжень від оренди комунального майна в нашому місті – це приблизно 700 тисяч в місяць. Тому це, очевидно, ті збитки, які потенційно може понести місто, але це хоч якась можливість компенсувати нашим людям те, що вони будуть приймати призупинку діяльності. Також у облдержадміністрації розпочався брифінг, на якому представники обласного управління охорони здоров'я, пожежно-рятувальної служби, обласного управління цивільного захисту населення та лабораторного центру пропонують обмежити роботу закладів громадського харчування по усій області. Також обмежити користування громадським транспортом, не збиратися в групах більше 10 людей. Рекомендують людям також дистанційно проводити розрахунки за послуги. Також будуть перевіряти питну воду. Зараз на заході перебуває наш кореспондент Тарас Бурак. Більше про це дивіться о 19-й годині. У жінки з Чортківського району, в якої підозрювали коронавірус, діагноз не підтвердили. В неї виявили грип типу Б. Про це Суспільному розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, жінка нещодавно повернулася з Іспанії, в неї підвищилася температура, її ізолювали в інфекційному відділенні Чортківської лікарні. Нагадаю, до цього в області було 5 повідомлень про підозри на коронавірус. Вони також не підтвердилися. У 3 осіб виявили грип Б, у 2 – грип А. Як повідомив Володимир Паничев, в обласному лабораторному центрі вже є тест-система для лабораторного підтвердження коронавірусу. Тест-система, яка дозволяє визначити коронавіріди, закуплена Тернопільською міською радою і передана до обласного лабораторного центру. Система розрахована на 100 досліджень. Такі дослідження – це дослідження високого ступеня безпеки, вони здійснюються в вірусологічній лабораторії. Доступ і до систем, і до лабораторії обмежений. Ці лабораторії працюють в спеціальному режимі. На тест-систему витратили 60 тисяч гривень з бюджету Тернопільської громади, розповів начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 169 тисяч 387 людей в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 6 513 осіб, видужали 77 257 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 24 747 людей. Там видужали 2 335 осіб, померли 1809. В Україні зафіксували 2 нових випадки захворювання на коронавірус, обидва в Чернівецькій області. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Загалом, за його словами, в Україні на сьогодні є 5 випадків COVID-19, 4 у Чернівецькій області, 1 у Житомирській. 71-річна жінка з Радомишля Житомирської області померла. 39-річний чернівчанин, у якого
3 березня виявили коронавірус, має негативний результат тесту на захворювання. За 2 доби в нього знову відберуть зразки. Якщо тест ще раз буде негативним, це означатиме, що він одужав, розповіла Суспільному заступниця голови Чернівецької облдержадміністрації Наталія Гусак. Загалом з початку року Центр громадського здоров'я України отримав 94 повідомлення про підозру на коронавірусну інфекцію. Загалом лабораторія центру дослідила понад 500 таких зразків, каже Віктор Ляшко. Не допустити консультацій з представниками окупованих територій вимагали в Тернополі представники 11 громадських організацій області під час акції «Рішуче дій». Про це розповів співорганізатор акції Назар Срабун. За його словами, вони також вимагали відкрити кримінальне провадження за державну зраду на керівника Офісу президента Андрія Єрмака та представника України в тристоронній контактній групі в Мінську Леоніда Кучму. В акції взяли участь близько 100 осіб. Про це повідомили співорганізатор Назар Срабун і речник Нацполіції області Сергій Крета. Порушень громадського порядку під час акції не було, розповів Сергій Крета. О 10-й на акцію прийшли учасники російсько-української війни, члени громадських організацій та тернополяни з плакатами «Росія – агресор», «Зеленський – Єрмак – зрадники держави» та «2014-й можемо повторити». Ще вони принесли 2 шини. Учасники звернулися до Тернопільської обласної ради, щоб завтра на сесії депутати направили звернення до Верховної Ради та президента України. Вимоги зачитав голова спілки добровольців Тернопільщини Назар Срабун. Унеможливити створення так званої консультативної ради, в складі якої можуть війти представники ОРДЛО. Вжити запобіжних заходів щодо набуття суб'єктного статусу для ОРДЛО. Звернутися до Служби безпеки України з вимогою відкрити кримінальне провадження за фактом державної зради, вчинені громадянами Єрмаком А.Б., Кучмою Л.Д. Розслідувати причетність до цього злочину інших посадових осіб України, зокрема президента України Володимира Зеленського. Під зверненням підписались представники громадських організацій «Дух ветеранів та волонтерів», «Захисти Україну», «Автомайдан Тернопіль», «Свобода», «Сокіл», учасники АТО «Галичини», «Справа громад», «Десантно-козацький рій», «Сильна Галичина», «Спілка інвалідів», АТО «Об'єднання бойових побратимів». Голова обласної ради Віктор Овчарук повідомив, що звернення розглянуть завтра на сесії. Тернопільська обласна рада приймає сьогодні звернення громадських організацій, добровольців, волонтерів щодо позиції висловлення мінських домовленостей. Тернополянка Вікторія Кривоніс розповіла, чому прийшла на акцію. По суті, під шумок боротьби з коронавірусом в нас здаються інтереси держави. Відбувається повна державна зрада, яка підписується тими, кого вибрали на виборах. І самим Зеленським, Єрмаком, Кучмою підписуються документи, де наша держава вже не є в стані ворогування з Росією, а Росія вже в нас посередник, вона вже в нас мало не союзник і таке інше. І, власне, ми прийшли для того, щоб сказати, що ніякий вірус не поможе їм здати нашу Україну. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол звернувся до учасників акції, щоб ті не підпалювали шини. І всі, що зібралися тут громадяни, я переконаний, що хочуть, щоб у нас був порядок. Я сподіваюся, що ми його підтримуємо. Поліція завжди була і буде з народом, і з людьми, і з тернопільщиною. Але я сподіваюся, палити ніхто нічого не буде. Пізніше почалася штовханина. Учасники акції спробували підпалити шини. Поліцейські не дали їм це зробити. Хлопці, шини залишили, поліція! Учасник 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу Сергій Коновал прокоментував цю ситуацію так. Вони нам ще почали протидіяти, як ми ті шини пробували занести. Ну, насправді, шкоди, як такої, вони ніякої ці шини не зроблять нікому. Це як смолоскип, певне, як символ нашої незгоди. Але вони так бояться, так ніби це щось катастрофічне буде. Відповідно, вони нас оточили і пробували протидіяти. І сильно відсунути нас. І ті шини вони висмикнули, що ми часом їх не запалили. Учасники запалили димову шашку, її погасили рятувальники. Близько 11-ї акція завершилась. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, тристороння контактна група у Мінську підписала домовленості про створення консультативної ради, в яку мали увійти представники окупованих територій та Російської Федерації як гаранта спостерігача. 14 березня керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що підписані ним документи не надають прав і визнання представникам самопроголошених Донецької та Луганської республік. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19:00.